Цього місяця в рамках ювілейного року, окрім медиків, спільну зустріч з католицькими ієрархами мали також вчителі. Оскільки вчителювання є теж дуже важливе служіння, яке істотно впливає на формацію, на майбутню поведінку особистості і нації в цілому. Наука, як і віра, вона покликана просвітлювати людину, формувати її, позбавляти її страху, незнання, непевності. Церква і наука в Європі завжди була тісно взаємопов'язана. Але не завжди цей зв'язок був рівним і безболісним. Тому про історію взаємовідносин церкви і науки в наступному нашому сюжеті. Існує загальне переконання, що церква стала на дорозі технічно-наукового розвитку. Проте це не так. Падіння Західної Римської імперії у 476 році принесла хаос і роздори до Європи, що не могло не відбитися на суспільному житті і, зокрема, на науці. Тоді церква перейняла на себе усі адміністративні функції та стала місцем збереження старожитньої культури. Роль захисників давнього знання взяли на себе монахи. Римлянин Магнус Касіодорус в похилому віці покинув світське життя та заснував на півдні Італії монастир, у якому монахи проводили увесь час, переписуючи стародавні праці. В наступних віках цю справу будуть продовжувати сотні й тисячі середньовічних монастирів, особливо бенедиктинські. В кожному великому монастирі був скрипторій – приміщення, де монахи копіювали манускрипти, в повній тиші виконуючи одноманітну роботу, без якої все літературне та наукове надбання попередніх епох зникло би без сліду. На основі церковних, парафіальних і монастирських шкіл згодом виникли перші університети, багато з яких діє до сьогодні. У довгостроковій історії католицької церкви була незліченна кількість учених і науковців, що збагачували науку у найрізноманітніших областях. Грегор Мендель – основи сучасної генетики, Жорж Леметр – теорія великого вибуху, Роджер Бейкон – філософ, учений і викладач, Ніколас Стено – батько геології та стратиграфії та багато інших. Але, звичайно, у стосунках церкви та науки найбільше всім відомі імена Галілео Галілей, Миколай Копернік та Джордано Бруно. Сьогодні побутує помилкова думка, що геліоцентрична теорія Миколая Коперніка від початку була сприйнята церковними цензорами як помилкова. Однак це не так. Папа Климент VII та декілька кардиналів виказували глибоке зацікавлення цією теорією. Лише через 3 роки після публікації славнозвісної «Про обертання небесних сфер» у 1543 році домініканець Джованні та Лозані виступив проти геліоцентризму без жодних серйозних наслідків. Проте у 1616 році, півстоліття після представленої теорії Коперніка, вона була визнана такою, що суперечить Святому Писанню. На оборону геліоцентричної моделі виступив Галілео Галілей, але був змушений відступити. У 1632 році Галілео знову став на суді інквізиції, внаслідок якої був змушений відректись деяких своїх ідей і залишатись під домашнім арештом. 31 жовтня 1992 року папа Іван Павло ІІ виразив співчуття з приводу того, як поступив з Галілео церковний трибунал, і реабілітував цього визначного науковця. Проте нереабілітованим залишився Джордано Бруно, якого сьогодні масова культура все частіше зображає як мученика науки. У 1600 році інквізиція фактично засудила Бруно до спалення на вогнищі. Проте не за його підтримку геліоцентричної системи, як це вважає більшість, а за відкинення божественності Ісуса Христа та католицьких правд віри. Отож, церква не є ворогом, а союзником науки, оскільки Бог не може суперечити сам собі, та правда правді не може протистояти. Іван Павло ІІ так розпочав свою енцикліку «Fides et Ratio». Віра та розум – це немов 2 крила, на яких людський дух возноситься до споглядання істини. Бо сам Бог вклав у людину прагнення пізнати істину, а також до пізнання Його самого, щоби люди, пізнаючи та люблячи Його, змогли віднайти повноту правди про себе самих.